незалежності! Всі свято! Днем незалежності! Днем незалежності! Днем незалежності! Велика родина Уманського району урочисто відзначила День народження України. Цього року фахівці Уманської районної ради, районної державної адміністрації приклали чимало зусиль, аби по-творчому підійти до відзначення головного свята держави. Та всі наші свята сьогодні пронизані біллю та тривогою. У державі продовжуються військові дії на Сході. Тому урочистості, заходи громада району розпочала із Ходи, у перших рядах якої учасники антитерористичної операції. В руках – портрети побратимів, загиблих, чиї імена – назавжди вписані у трагічну історію Уманщини. Пліч-опліч – члени Координаційного центру допомоги нашим бійцям, громадські, волонтерські організації, уквічені рушниками делегації сіл району, трударі Ниви, працівники соціальної сфери, депутати районної та сільських рад. Гордо лунає гімн України. Сучасні герої, мужні захисники підіймають прапор свята. З особливою тугою ми згадуємо тих, хто віддав своє життя у битві за незалежність. Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять про них. Влада тримає на постійному контролі всі звернення та прохання наших захисників, щоб повернулися із фронту, родини учасників АТО. 26 років тому це доленосне рішення кардинально змінило хід історії і напрямок розвитку країни. Але історичний шлях України ніколи не був легким. Сотні років ми виборювали свою незалежність і затвердили, що найціннішим для нас є єдність, цілісність і суверенність країни. І в наші дні, у ці хвилини, за право бути європейським народом, не лише за ознаками географії, а й за ті цінності, що об'єднали Європу, у жорстокому протистоянні з останньою імперією Європи сотні українців віддають своє життя на передовій. І ми маємо сьогодні забезпечити все заради загальнонаціонального єднання, порозуміння і незламності духу. Сьогодні ми маємо свято у час війни. Тож найперше, пам'ятаємо тих, кого немає, до землі уклін тим, хто на передовій, добровольцям, військовослужбовцям, прикордонникам, капеланам, волонтерам, медичним працівникам, усім, завдяки кому так звично живемо, робимо флешмоби, співаємо патріотичних пісень, готуємось до нового навчального року, народжуємо чи одружуємо дітей. І чекаємо усі миру. У день народження України уже четвертий рік поспіль складаємо тяжкий іспит. Адже ця дата є неприйнятною для ворогів українства. І саме в такий день ми відчуваємо тривогу, бо триває війна. Тому час, коли відзначаємо сторіччя від початку Української революції, ми повинні не тільки читати і пізнавати, а застосовувати і змінюватись. Це був один з найважливіших і найскладніших періодів історії українського народу ХХ століття. Тому не шукаємо алгоритму, як жити, відроджуємо самодостатню націю, плекаємо наш дух, оберігаємо нашу незалежність. Ми не маємо права підвести тих, хто віддав найдорожчу ціну за незалежність України. За те, щоб державний стяг зараз майорів над нашими головами. Біль родин загиблих героїв – це спільна біль всієї Уманщини, яка втратила своїх синів. Вічна шана тим, хто поліг за незалежність. Нехай цей день стане не просто ще одним приводом для святкування, а й підставою для того, що замислитися над тим, що значить Україна для кожного з нас. Україна – це рідний дім. Сьогодні можна впевнено говорити, що головною галуззю країни залишається сільське господарство. Наповнення бюджету, виконання соціальних програм напряму залежить від роботи аграрних підприємств району.
Висловлюю вдячність усім, хто працею рук і силою розуму створював в Уманському районі нові форми сільськогосподарських підприємств. Реалізовував інноваційні проекти в аграрному секторі, розбудовував сільські території, впроваджував новітні технології в закладах освіти, культури, медицини. Я щиро дякую усім тим, хто і нині вкладає в розвиток нашої Уманщини свою працю і інтелект, хто дбає про зростання територіальних громад. Сьогодні мені приємно відзначити, що серед кращих аграріїв Уманського краю є представники депутатського корпусу Уманської районної ради. Скажу більше, із 50 депутатів понад 30 працюють в агропромисловому комплексі. Більшість з них – знані керівники сільськогосподарських підприємств, які наповнюють місцеві бюджети, створюють робочі місця, облаштовують сільські території, інвестують кошти в різні соціальні проекти. Це Микола Гордій, Володимир Мальченко, Василь Чекаленко, Володимир Осадчий, Анатолій Кісіль, Петро Карачун, Олександр Мордач, Віктор Шелюк, Сергій Войченко, Борис Пахолюк, Юрій Гринь, Любов Кобець, Юрій Притула, Олександр Пастушенко, Іван Любченко, Олександр Павлик та інші депутати. Серед найбільших платників податків до бюджету району можна й назвати підприємство «ПрАТ Світ меблі України», яке очолює Олександр Сігов. Державне підприємство «Уманське лісове господарство», яке керує Іван Назаревич. Приємністю відзначу, що буквально вчора за благодійні кошти депутатів Уманської районної ради реалізовано ще один соціальний проект – це придбання житла для бійця АТО із села Краснопілка Олександру Муту. З особливим акцентом зазначу, що останні роки динамічно розвиваються села Уманщини, серед яких Берестівець, Городецьке, Паланка, Родниківка, Аполянка, Сопківка, Ропотуха, Іванівка, Черповоди, Фурманка, Городниця, Вільшанка, Вільшана-Слобідка. Конкретними малими і великими справами тут розбудовують сільські території. На учасників святкування чекали різноманітні виставки. Для дітей – майстер-класи, де можна було прикрасити себе яскравим розписом або навчитися готувати різну смакоту. А звичайно, не обійшлося без чудових українських вареничків від майстринь Уманщини, якими міг поласувати кожний охочий. Родзинкою святкування стала виставка, підготовлена бібліотекарами району. Бібліокафе – посмакуйте книжкою про сучасних героїв, сучасних авторів, виставка про письменників Уманщини. Найбільше ж уваги викликала унікальна рукотворна книга району. Кожний населений пункт представив ілюстровану розповідь про себе, людей, про події, минуле та майбутнє. Урочисте святкування Дня Незалежності на Уманщині вкотре підтвердило, що наша перемога як на військовій, так і на трудовій ниві можлива лише у єдності та згуртованості громади. Зі святом Уманщина, зі святом Україна! Щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди. Давай, давай. Щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди, усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай, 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 дай. Кожного з нас, дай на серці мрія своя.
Чи Олена?